Українська Буковина. 6 кілометрів до кордону з Молдовою. Саме тут знаходиться Дністровська гідроакумулююча електростанція. Один із найважливіших енергетичних об'єктів України і один із каменів спотикання у стосунках із сусідами по Дністру. Так, друзі, давайте, щоб не чекали всі один одного. От ви бачите, отут вже забетонені, це є три водовода, три шахти, вертикальні. Ось звідки починається вертикалка вниз. Дністровська ГАЕС у Чернівецькій області – це станція, яка накопичує зайву енергію і віддає її, коли необхідно. Ми ж як споживачі. Коли нам потрібно, ми вмикаємо прибори, підприємства починають працювати і є коливання дуже великі. Коливання споживання електроенергії. Тому що якщо дивитися структуру енергетичного комплексу України, сьогодні атомна енергетика України виробляє більше десь до 60%, там теплові електростанції до 30%. Ну, ми знаємо, що ми споживаємо електроенергію не на такому рівному режимі. І електростанції, особливо гідро та атомні, дуже неповороткі і не можуть змінювати свою потужність протягом доби. Тому для них вигадали такий спосіб регулювання. Як це працює? ГАЕС складається із двох водойм на різній висоті. Коли в країні є зайва електроенергія, то вона крутить турбіни і воду перекачують знизу до гори. А в час пікових навантажень, наприклад, зранку чи ввечері, воду спускають у нижню водойму. Вона крутить ті ж турбіни і дає додатковий струм. Це єдиний такий найдешевший ресурс для накопичення і для регулювання оцих добових коливань, сезонних коливань, споживання електроенергії. Цю ГАЕС будують ще із 1983 року. Зведення продовжується та вона вже працює, хоч і менш ніж наполовину. Воду качають три гідроагрегати. Наразі будують четвертий. Всього їх буде 7. Запуск четвертого агрегату коштуватиме Україні 4 мільярди 400 мільйонів гривень. Зараз для нього пробурили шахту, а через ці 8-метрові тунелі якраз спускатимуть воду. Їх прохідність – 33 тисячі кубометрів. За підрахунками «Укргідроенерго», це економитиме Україні 350 тисяч тонн вугілля на рік. Тож, сподіваються, четверта лінія окупиться за 2,5 роки. Та ж якщо ГАЕС приносить таку користь енергетиці, чому у неї так багато противників? Наприклад, молдавський уряд. Вони стурбовані екологією Дністра, адже саме ця річка – їх джерело прісної води. Учитывается, во-первых, приоритеты, во-вторых, приоритеты использования водных ресурсов, стараясь минимизировать воздействие на окружающую среду, на экономику, на социальное положение общества. Саме тому Україна і Молдова намагаються узгодити, як же користуватися Дністром разом. Так, «Укргідроенерго» уже написали правила. Їх аналізують в ООН та ОБСЄ. Ми плануємо, що до кінця року ми погодимо ці правила. І, звичайно, що правила, які ми розробили, повинні погодити, і вони будуть тільки тоді легітимними, коли погодять дві сторони – українська і молдовська сторони. Та й потужностей ГАЕС Україні не вистачає, адже невдовзі доведеться регулювати близько 4 тисяч мегаватт електроенергії. У нас можливості є ще приросту, це якщо буде Канівська гідроакумулююча станція 1000 МВт і 1200 Дністровська, 2200, все одно 1800. У нас вже такої можливості немає, тому що немає природних ресурсів і ландшафтів, де можна було б збудувати ще гідроакумулюючу станцію. В майбутньому, аби накопичувати зайву енергію, українські енергетики можуть навіть використовувати великі акумуляторні батареї. Та це лише перспектива. Поки ж в Україні ще щонайменше півдесятиліття будуватимуть акумулюючі станції на воді.